Ключові документи, які розглядатиме парламент цього тижня, не лише зміни до Конституції. Найважливіший документ – це економічний, бюджет на наступний рік. І президент Порошенко, і представники уряду розказували, що підвищення мінімальної зарплати – це відхід від дешевої робочої сили. Що ми бачимо в реальності? В реальності бюджет, який подав уряд, це фактично бюджет не розвитку, а стагнації. Це бюджет, який прирікає українців тікати, мільйони людей прирікає тікати з рідної дому в пошуках кращої долі. Чому ми акцентуємо, наша політична сила, увагу на заробітній платі? Тому що заробітня плата – це ключове для економічного розвитку, для зростання добробуту людей, для подолання бідності, можливості забезпечувати свої елементарні потреби. Коли мільйони людей в Україні отримують зарплату, яка не дає їм можливості годувати сім'ю, купувати ліки, платити за комуналку, яким чином ви збираєтесь зупинити трудову міграцію? Яким чином ви збираєтесь відновлювати економіку в бідній країні? Так от цифри по заробітній платі. Влада пропонує з 1 січня наступного року мінімальну зарплату 4173 гривні. Це 12% росту зростання порівняно з нинішнім роком. Ви лише офіційну інфляцію закладаєте 8%, а неофіційна буде вдвічі більше. В реальному вимірі зростання заробітної плати у нас залишиться, не буде реального зростання, а в вимірі в євро залишиться на тому ж рівні – 120 євро місячна заробітна плата. Давайте подивимося, що робиться в сусідній Польщі. Нещодавно прийняли рішення, збільшують зарплату до 520 євро. У 2010 році Україна мала 100 євро заробітну плату мінімальну, Польща – 300 євро. Сьогодні в Україні зарплата 120 євро, Польща – 520. Як ви збираєтесь мільйони людей повернути з Польщі, з Португалії і з інших країн? Мінімальна зарплата 4173 гривні – це та зарплата, яка дасть відхід від дешевої робочої сили, як заявляє президент Порошенко. Це наскільки треба бути відірваним від реалій, щоб нести таку ахінею, що зарплата в 4 тисячі гривень зупинить міграцію, подолає бідність? Ви коли останній раз в магазини ходили? В аптеку, на базар? Чи знаєте ви, скільки коштує вартість метро? 8 гривень одна поїздка. Людині треба мінімум двічі-тричі на день їздити. Порахуйте, одне метро коштує в місяць 500-600 гривень. А комуналка? Ви розказуєте, що зростання цін на газ зробить країну сильнішою. Не сильнішою, а біднішою кожного українця. Тому що це здорожчання продукції, це збільшення витрат домогосподарств, це збільшення видатків конкретних людей. І де там сила країни? Коли бідні, коли їдуть на заробітки за кордон і коли в нас дефіцит трудових кадрів. Тому ми вимагаємо від влади ключового – це збільшення зарплат. Збільшення заробітних плат дасть можливість перерахувати пенсії. Є рішення Конституційного суду по чорнобильцях. Не перераховують пенсії колишнім колгоспникам, які мають великий трудовий стаж, але мізерну пенсію. Виключно збільшення доходів до бюджету пенсійного фонду дасть можливості для збільшення пенсії. Де взяти ці доходи? Збільшувати зарплати. Це подолання бідності, це економічний рост, це нові робочі місця, це повернення людей і заробітків за кордону. Ті параметри зарплат і соціальних стандартів, які закладає влада на наступний рік, це консервація бідності, це фактично мільйони людей, яких виганяють із-за кордону, і це відсутність економічного зростання. 3% зростання ВВП в рік, який ви пропонуєте, ми такими темпами йтимемо до Польщі, як до неба рачки. Нам треба радикальний економічний прорив. І саме тому команда радикальної партії пропонує інструменти, які дадуть можливість 7, 8, 10% зростання економічного щороку. Ключове – зміни до Конституції, зміна монетарної політики Національного банку. Замість дорогих кредитів – дешеві кредити. Латифундистів знищити, щоб фермер був основою аграрного устрою на селі, а не латифундисти. Президент хвалиться інвестиційним бумом в країні. В чому полягає цей інвестиційний бум? Араби скупили за 200 мільйонів доларів 300 тисяч гектарів землі в Україні. Це менше тисячі доларів за гектар. Чи інвестиційний бум, що меблевий магазин відкривають в Голосіївському районі? Це інвестиційний бум. Замість того, щоб створювати робочі місця, вливати у відновлення деревообробки і захист власного лісу, власної, розвиток власної економіки. Зніміть рожеві окуляри, немає буму. Є, на жаль, відсутність економічного розвитку і відсутність перспективи. Я пропоную політику, яка дасть перспективу, яка...
30 секунд. Яка дасть можливість розвиватися, а не жебракувати. І цими цифрами, які внесла влада до бюджету, ці цифри не дають нам надії і перспективи. Ну і нарешті історія, яку згадав колега, рейдерське захоплення елеватора в селі Заньки Зміївського району. Ми зареєстрували тривалий час тому антирейдерський законопроект, нотаріальне засвідчення, угод про оренду землі і все інше. Ми вимагаємо, щоб він був негайно розглянутий для того, щоб припинити масове рейдерство в Україні. Дякую вам.